зараз, грубо я скажу, форма була ідентична з німецькою по спорядженні. А чим відрізнялося від звичайних німців? Те, що в дивізійників був дивізійний лев на рукаві, був дивізійний лев на петлиці. Німецький карабін Ді-41. Самозарядна гвинтівка на 10 набоїв, яка заряджалася через верх. Камуфляж – це є кавер на каску, ранній камуфляж есесовський. Штани камуфляж – це є ДОТ-44, в якому якраз ходила дивізія Галичина.